Український католицький університет прагне розвиватися і зміцнювати свої позиції на освітньому ринку. Ми переконані, що запорукою нашого успіху передусім є люди, які працюють в УКУ і творять наш університет. Залучаючи до спільноти талановитих людей, дбаючи про їхній особистісний розвиток, університет також зростає і зміцнює свій вплив. Талановиті працівники наповнюють університет інноваційними ідеями, творчістю, духом спільноти і служінням. Цей підхід допомагає УКУ не лише утримувати високі стандарти, а й постійно прагнути більшого і у сфері розвитку освіти та науки, і для зцілення ран війни. У межах стратегії 2030 ми презентуємо проєкт «Залучення та утримання талантів», який має на меті створити передумови для покращення якості роботи університету через розвиток талантів. Ось ключові напрями, в яких ми працюватимемо наступні 7 років. Мотиваційна політика. УКУ впровадить систему мотивації та винагороди на основі результатів роботи. Впевнені, що визнання та підтримка працівників у досягненні цілей університету сприяє розвитку творчості та ініціативності. Професійний розвиток. Наша команда працює над розширенням меню програм для професійного росту, навчання і стажування для викладачів та працівників, щоб підвищити їхній рівень професіоналізму. Спільнотність. Цей напрям передбачає творення сприятливого середовища для всіх учасників університетської спільноти. Важливо, щоб в УКУ люди відчували підтримку і мали бажання розвиватися. Зворотній зв'язок. Католицький університет створить систему моніторингу та аналізу потреб і зворотнього зв'язку, що сприятиме культурі відкритості та відповідальності. Залучення та адаптація. Ми розробимо комплекс додаткових програм у цьому напрямку, зокрема і для нових працівників, щоб підвищити ефективність університету та зміцнити його репутацію як надійного роботодавця. Наступний крок у межах проєкту – створити привабливе робоче місце. Дбаючи про комфортні умови, ми прагнемо, щоб робота додавала сили і натхнення для наших працівників. Визнання. Ми впевнені, що відзначення досягнень працівників мотивує їх досягати кращих результатів. В УКУ ми радіємо успіхам наших колег, підтримуємо їхні таланти та відгукуємося на ініціативи. У межах стратегічного проєкту університет також буде застосовувати нові ефективні рішення для рекрутингу талановитих осіб. В Українському католицькому університеті цінують особистість та її внесок у діяльність нашої інституції. Ми знаємо, що талановиті люди є основою усіх великих справ, і участь кожного важлива. Тому віримо, що залучення та утримання талантів підвищить рівень компетентності та здатність нашого університету досягнути своїх цілей у межах стратегії 2030.